Московити відчайдушно шукають тимчасову живу силу до лав свого війська. Як звітує Генштаб Збройних сил України, в Алтайському краї підписати контракт на півроку військової служби агітують осіб, яких достроково звільнили від відбування покарання. Щодо ситуації на полі бою. Росіянам знову не вдався наступ поблизу Новосерівського і Спірного на сході, а неподалік Мар'їнки українські оборонці відбили численні атаки загарбників. Минулої доби противник завдав 67 авіаційних та 17 ракетних ударів. Здійснив 91 обстріл з реактивних систем залпового вогню. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом минулої доби відбулось 29 бойових зіткнень. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункти управління, два склади боєприпасів, дві станції радіоелектронної боротьби, радіолокаційну станцію та реактивну систему залпового вогню противника. Штурми та хімічні атаки. Прикордонники розповіли про оборону Водяного, це Донеччина. Як їх травили газом, а ворог не рахував власних втрат. Як виглядає справжній героїзм та за яких умов сало стає їжею веганів? Дивіться далі. Вони просто от відправляли людей як на фарш. Втрати ніхто не рахував їхні, але їхні групи до цілі не доходили. Коли четверо біжить, перебігає, двох ложить, два йдуть назад, а через 2-3 хвилини знову четверо біжить, і аналогічна ж ситуація. І десь після 6 годин бою всього цього їхня атака захлібнулася. Вони отримали такі втрати, що просто не змогли далі продовжувати свій наступ. Ці підпи постійно хіпчили газом, вони тупо не переставали. Тобто один дрон улітає, другий прилітає, вони скидають газ і зразу вог. Якщо треба було принести БК, це не знаю, ці гонці, це, навірно, просто герої. Тому що насипають за всього, що тільки можна. Сержант позивний, по-моєму, аптеки. Честь і хвала цьому малому, який він приносив БК після того, як його траванули газом, я його відпоював, відкачував. Ти бачиш, як чувак ригає повітрям. Тобто він дихає, він не може нормально дихати, він тупо задихається, він постійно задихається, він я кажу йому, що ти бачиш, він каже, я бачу тільки якийсь надпис, каже, і твою руку. Тобто я йому показую руку, він каже, пальці бачиш, бачу пальці. Вшиви, привіт, друже, якщо ти мене будеш бачити. А теж була панічка, він снайперів заводив, ну малий дуже, в нього вже після того, як він зробив все, що він мав зробити, почалась панічна атака. Він ще, коротше, віган. І оце після панічки, коли людину, то я заспокоїв його, він заспокоївся. І він такий каже, а можна щось їсти, хлопці, вас взяти? Ну він же ж не з нами був. Я кажу, ну звісно можна, що ж не можна. А що у вас? Я кажу, сало. І бере, жрете сало, закушує батончиком протеїновим. Він такий щасливий сидить. Коли вони бачили, що я з ними, ну тобто я до них приходжу, я там не сижу, каву не п'ю, то вони якось, ну, вони хотіли щось робити. Все якось вселяло в них надію. Ми добігли до найближчої позиції, яку я потім називав Мартін, честь позивного нашого військового службовця, який там потім дуже нам допомагав в плані прикриття вогнем з РПГ-7Б. Він постійно їх кошмарив, щоб ті піде не спали. Ми робили головне свою роботу. Побратими мені допомагали постійно. І у нас це вийшло. Чесно кажучи, я від себе не очікував, що буде так. Я там кричав, матюкався, рав. Люди, як не дивно, всі слухались. Тобто в них не було сумніву, що щось я скажу неправильно. Окупанти вбили двох жителів Донеччини, ще чотирьох поранили упродовж минулої доби. Про це повідомили у власній військовій адміністрації. Зранку російські загарбники вдарили по Слов'янську, поцілили в будинок побуту та територію Шовковичного парку. Минулося без постраждалих. Ворожі снаряди побили заклад культури у Великій Новосілці, обірвали лінію світла у селищі Шевченко. Оселі цивільних понівечили в Торецьку, Острівському, Часоярівській громаді. А також у Сіверську, у Торському та Ямполі. У Званівці пошкоджені 11 будинків і медзаклад. Три людини загинули, ще шестеро поранені через обстріли Харківщини. З мінометів окупанти гатили по селу Івашки. Ворожі снаряди пошкодили житлові будинки і об'єкт цивільної промисловості.
керовані авіабомби загарбники скинули по селу Ківшарівка. Серед поранених там трьохрічний хлопчик. Біля населеного пункту Морозова долина та Леміщини на вибухівці підірвалася автівка, в якій їхала родина із трьома дітьми. Загинула жінка, чоловік та діти поранені. Також на вибухівці підірвався чоловік поблизу села Сулигівка. Він загинув на місці. За півдесятка разів обстріляла РФ Херсон. Поранені п'ятеро цивільних, серед них двоє діти. За даними Херсонської обласної військової адміністрації, ворог атакував дві церкви, амбулаторію і три адмінбудівлі у Береславському районі області. Війська московитів почали рівняти з землею оселі цивільних на території Білгородщини. Про це повідомляють повстанці з російського добровольчого корпусу і легіону «Свобода Росії», які вже кілька днів проводять бойові дії на території Тимчасової федерації. Росіяни нищать свої ж міста, зокрема Щебекине, Нову та Волжанку та Муром. Окупанти діють так само, як в Бахмуті. Намагаються атакувати позиції сил повстанців і руйнують будинки цивільних з авіації та реактивної артилерії. Щоби врятувати пересічних московитів, РДК та легіонні нібито вже узгодили з українським командуванням гуманітарні коридори для білгородців, які хочуть урятуватися від російських окупантів. Цивільним, виключно за їх добровільної згоди, можуть надати прихисток на території України, кажуть повстанці. Для цього необхідно лише звернутися до бійців і попросити допомоги. Громадянська війна на території Білгородської області Росії дедалі відчутніша. Колишні прихильники так званої спеціальної військової операції втрачають загарбницький ентузіазм і показують наслідки війни, яка поступово переходить на територію країни-агресорки. Мало горить, що там? Вот дом, снаряд туди упав, виходить, прямо рядом з домом. Всі вибиті осколками, забор весь в коцках. Просто. Зараз двор покажу. Двор. Все. Машина. Стекло на кухні. Вот так осколками в тачку. Ну, ззади двора вроде нічого. В машині. Ну, не знаю, может, на ходу, но от осколков. Все в целом. Мать на панике. А ехать некуда тоже, но уезжать по-любому придется. Короче. Минають дні, Щебекино, точніше, горить, а російські повстанці натякають на певну інтригу щодо продовження своєї другої фази визвольного рейду на території Білгородщини. Про щебекинських мародерів, бердянський Storm Shadow, курський дрон, неприкриту іронію про другу армію світу від Держдепу США і витерті Білим домом будь-які кремлівські червоні лінії. А ще справжня сенсація. Поки ми усі жартували про бойових комарів, окупанти виявили докази бойової американської сарани, яка начіплює шеврони Збройних сил і прямує в гості до окупантів.